Софіївка Березівського району. На околиці села у будинку траур. Напередодні господарі вирішили потравити у хаті щурів. Для цього за пляшку вина виміняли у сусіда спеціальний хімікат. Отруту розсипали у хаті з вечора. Люди одразу ж відчули характерний хімічний запах, але не звернули на нього увагу. Вже зранку уся родина відчула перші симптоми отруєння. До села викликали швидку, але найменшу з дітей, дворічну Катю, до лікарні так і не довезли. Батько дівчинки розповідає, про причини проблем зі здоров'ям ніхто в родині чомусь не здогадався. Нудоту списали на зіпсовану їжу та алкоголь. Чай попив, і мене почало нудити. Пішов в туалет, вийшов, мені ригать, я перший почав. І потім і син мій пішов ззаді, потім баба, дід, жінка, і всі почали ригать, і не могли зрозуміти, від чого це. Я думав, може, випив, знаєш, лишнього вина, ригать. А потім всі як пішли, і цілий день лежали. За допомогою до лікарів сім'я звернулась лише близько 10-ї вечора, майже за добу після отруєння. Маленька Катя на цей час вже була ледь жива. Бо факт тому, що скоро вечір їздила вже, приїжджала. Дитина вже там вже нереально було спасти. Ось дитина вже сутки задихалась. От представте, не сипили це, я там якось прийшов. Навіть міліція заходила, дихати не можна було. За словами лікарів, дівчинку можна було врятувати. Для цього батьки усього лише мали вчасно викликати швидку. Можна було врятувати при своєчасному зверненні, або хоча б вже не в ніч, а хоча б днем, після там 3-4-5 годин отруєння. От, звісно, можна було спасти, це однозначно, тому що лікування не складне, антидотна терапія не складна, і це все можна було б зробити. Медики вже поставили на ноги 5-річного брата Каті, її діда та бабусю. Батьки впоралися з отруєнням самотужки. У поліції тим часом не виключають, можливо, саме їм відповідати за смерть дівчинки. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за пунктом 2 частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство малолітньої дитини Кримінального кодексу України». На даний час проводяться ряд заходів щодо встановлення всіх обставин даної події. Отрута, що вбила дитину, промисловий фумігат. Використовують його на елеваторах та зерносховищах. Отрута в реакції з повітрям виділяє небезпечний газ. Травити шкідників вдома такою речовиною смертельно небезпечно.